Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми говоримо про таке. Соціальні виплати пенсіонерам та переселенцям в Дніпропетровській області. Про це сьогодні почуємо від заступниці голови Дніпропетровської ОВА Ольги Горб. Пані Ольга, я вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, власне, які в нас є соціальні виплати для військових, сімей загиблих захисників, пенсіонерів та ВПО? На сьогодні в нас є два основних міністерства, які опікуються державними соціальними виплатами. Це Міністерство соціальної політики і Міністерство оборони. Ці два міністерства якраз мають бюджет на 2022 рік соціальних виплат, і також вже планується в 2023 році, тобто наступного року, також соціальні виплати. І достатньо велика кількість соціальної державної підтримки наразі є. Це і виплати субсидій, це соціальні виплати для малозахищених верств населення. Ну і, звичайно, є виплати через Міністерство оборони для військових та сімей військових, які, на жаль, загинули. Тож, давайте почнемо все ж з ВПО. Скільки виплачується на одного дорослого, на одну дитину? Скільки всього коштів так направлено було ВПО на Дніпропетровщині за останній місяць? Які є взагалі цифри? Хочу розпочати з того, що Дніпропетровщина стала таким великою домівкою для дуже великої кількості людей. До Дніпропетровської області приїжджають майже 8 областей. Це і Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська. Тобто дуже велика кількість людей приїжджає саме до Дніпропетровщини, як до більш безпечного регіону. І також, на жаль, в Дніпропетровській області вже є три райони, які приєднані до районів, в яких проводяться бойові дії. Загарбника на території області немає, але три області в нас потерпають від активних щоденних обстрілів. Це Криворізький район, Нікопольський район і Синельниківський район. Тобто деякі громади в нас приєднані по постанові КМУ до територій, на яких ведуться бойові дії. І такі місцеві мешканці вже також мають можливість отримувати статус внутрішньо переміщених осіб і отримувати від держави соціальну гарантію, тобто соціальні виплати. Якщо казати сьогодні по статистиці, на ранок в нас офіційно в області зареєстровано 330 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це майже 250 тисяч сімей, велика кількість дітей, 80, у тому числі це 80 тисяч дітей, 60 тисяч людей пенсійного віку, до 20 тисяч людей з інвалідністю, тобто велика кількість людей, які потребують додаткової уваги і, звичайно, фінансової підтримки. Родини, які до нас приїжджають в область, здебільшого це родини, які втратили в себе домівку або майже не мають можливість проживати у тому регіоні, де вони проживали раніше. Це окуповані території Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської. І дуже важливо надавати таким людям сьогодні підтримку. Хочу зазначити, що в нас було декілька хвиль переміщення внутрішньопереміщених осіб. Основна хвиля була це кінець квітня, травень місяць, коли майже 100 тисяч людей реєструвалися в одному місяці. Для того, щоб більш комфортно проходила реєстрація і усі встигали оформити свою реєстрацію, подати заявку на внутрішньопереміщену особу, ми організовували роботу соціального захисту майже у три зміни для того, щоб в денний час люди мали можливість прийти та зареєструватися, а в нічний час вносили анкети до системи Міністерства соціальної політики і так прискорювали роботу соціального захисту. На сьогодні в області в нас проводиться 100% вся робота стосовно
стосовно виплат, державні гарантії виплачуються щомісяця, і це дуже важливо, тому що такі родини, ще раз повторюся, повинні отримувати дуже швидко державну допомогу. Якщо казати про цифри, то сьогодні виплати на дитину, одну дитину або особу, яка має інвалідність, складає 3 тисячі гривень в місяць, і дорослі мають можливість отримувати 2 тисячі гривень. Ці виплати, вони безстрокові, тобто людина після того, як зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, починає отримувати таку виплату. Єдине, може бути невеличка перерва, якщо людина переміщується, тобто вона зареєструвалася у Дніпрі, а потім приїхала, наприклад, до Львова, то в час, коли передаються документи з Дніпра до Львова, буде короткочасна така відтермінування державної виплати, соціальної виплати. І тому ми рекомендуємо, щоб дуже швидко проходили документи, можна зареєструватися на електронному порталі «Дія», і тоді вже майже немає ніякого дискомфорту стосовно пересування по території України і отримання дуже швидко гарантованих соціальних виплат. А чи підраховували приблизні цифри або точні цифри, все ж скільки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дніпропетровщина виплатила соціальні виплати ВПО? Більше 300 мільйонів вже проведено виплат для внутрішньопереміщених осіб саме по Дніпропетровській області. І хочу додати, що до цієї виплати ми маємо можливість додати ще виплати, які проходили через міжнародних партнерів. В нашій області працює достатньо велика кількість міжнародних організацій, які також надають фінансову підтримку. Це були виплати у літній час, майже велика кількість людей отримали допомогу саме від міжнародних організацій. Ці виплати були строкові. Одна людина мала можливість отримувати виплату протягом 3 місяців. Наразі такі програми, вони майже завершились. Залишилися лише програми, велика програма ЮНІСЕФ, які працюють з багатодітними родинами, з родинами, які мають більше 2 дітей, і від них є окрема фінансова допомога, і вони зараз також працюють по області. Плюс до цього, мені здається, ще можна додавати ті ж самі організації міжнародні, вони дуже часто допомагають от саме гуманітаркою. Так, це додаткова допомога, це і допомога продуктовими наборами, і ліками, і також активно наші міжнародні партнери працюють на територіях, де ведуться бойові дії, тобто де люди мають пошкодження своїх домівок, домовластань, вони допомагають також будівельними матеріалами, щоб можна було хоча б тимчасово встановити зруйноване майно. Ну і от ви заговорили за майно і звідси от саме житло переселенцям. Я так розумію, що в нашій області така величезна йде співпраця волонтерів, влади, бізнесу. Багато є все ж так від держави шелтерів, не менше від волонтерів. Тобто всім надано житло? Житло на сьогодні надано здебільшого це людям, які не мають соціального захисту, це люди старшого віку, це багатодітні родини. Ми розуміємо, що 330 тисяч осіб – це майже 10% від колишньої кількості населення Дніпропетровської області. Це дуже велика цифра, і ми, на жаль, ніхто не був готовим до такого великого переміщення з сусідніх областей. На сьогодні в нас працюють і державні, обласні заклади
компактного проживання, тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Це здебільшого задіяні гуртожитки наших освітніх закладів. Деякі з них, ми розуміємо, що вже не використовувались і були приведені дуже швидко до ладу, і люди зараз там перебувають. А деякі ми використовували там, де проживали учні та студенти, і вважаючи на те, що ми зараз навчаємось дистанційно, маємо можливість там розміщати людей. Дуже велике навантаження в нас йде на два міста нашої області, це місто Дніпро і Кривий Ріг. Дніпро прийняло майже 130 тисяч осіб, здебільшого люди розселилися по частним домовладінням, тобто самостійно. Ми розуміємо, що до Дніпра приїжджають Донецька, Луганська, Харківська область, люди, в яких є хоч якась фінансова підтримка, якісь кошти зберігання. В Кривому Розі трошки ситуація складніша. До Кривого Рогу приїжджають здебільшого з окупованих територій Херсонської та Запорізької області. Дуже велика кількість людей, які виходять майже пішки до Кривого Рогу, до безпечної території. Ми знаємо велику кількість вже таких страшних історій, коли люди на велосипедах, на дитячих візочках вивозять свої родини і майже пішки виходять до нашої області, до безпечної області. Кривий Ріг прийняв вже приблизно 70 тисяч людей, і здебільшого це Херсонська і Запорізька області, як я вже казала. І тому в Кривому Розі в нас більше відкрито таких соціальних гуртожитків, де розміщені люди, і їм постійно шукають можливість розселення по цивільним домовладінням, там, де люди мають більш комфортне місце проживання. Але ми в області відійшли від короткочасного перебування людей у дитячих садочках та школах. Здебільшого такі освітні заклади, вони звільнені. Ми розуміємо, що неможливо тривалий час, щоб люди проживали в таких не дуже комфортних умовах. З ВПО зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з пенсіями на Дніпропетровщині? З першого дня, з 24 лютого, це питання на контролі в обласній адміністрації. Ми розуміємо, що це дуже вразлива соціальна категорія наших літніх людей, потрібно також підтримувати і звертати на це увагу. І хочу сказати, що і уряд України, і Офіс Президента, вони постійно контролюють це питання, і за майже 8 місяців вже повномасштабних військових дій в нашій області, в Україні в цілому, проблем з виплатами пенсійними не було ні одного місяця, тобто ніяких затримок, всі виплати проходять вчасно і гарантовано, тобто усі отримують пенсію 100%. Скажіть, будь ласка, якщо людині передбачена і пенсія, і вона і також має статус ВПО, чи виплачується і те, і те? Так, звичайно, пенсія – це гарантована соціальна виплата, і виплати, які пов'язані з внутрішньопереміщеною особою, також це гарантія держави. Єдине, для того, щоб отримувати свої кошти як внутрішньопереміщена особа, потрібно зареєструватися саме в області, туди, куди ви перемістилися, або до населеного пункту, де ви зареєструвалися. Реєстрацію можна провести дуже легко, підійти до управління соціального захисту або до центрів адміністративних послуг, тобто ЦНАПів. А також, якщо є можливість, можна зареєструватися, як я казала, через Дію, і це найшвидший такий варіант. Ви проходите верифікацію, тобто управління соціального захисту перевіряє вас як особу. І дуже важливо, якщо були
раніше реєстрації в інших областях або в інших містах, потрібно трошки почекати, щоб Міністерство соціальної політики не задублювало вас як особу по реєстрації. І це, ну, є такий невеличкий термін, коли люди чекають на свою допомогу. А так виплати проходять всі вчасно. Скажіть, будь ласка, які ще є соціальні виплати на Дніпропетровщині і, власне, для кого вони передбачені? Ну, хочу зазначити, вже продовжити розмову по державній підтримці. Це є виплати, найбільша виплата – це субсидії. Також по субсидіям 100% проводяться фінансування. Наразі в області в нас майже 240 родин отримують таку виплату, вона проводиться або готівковий розрахунок, або безнальний. Якщо готівковий, у вас є реєстрація, знову ж, в управліннях соціальної політики, нараховується виплата, і ви маєте можливість через Ощадбанк отримати готівку. Якщо це безготівково, то частіше всього ви отримуєте свої кошти на банківську картку, і також ви реєстрацію можете проходити через ЦНАПи або управління соціального захисту. Якщо у вас субсидія була оформлена в минулих періодах, вона проходить авторизацію кожного року, але вона проводиться автоматично, і людині не потрібно приходити знову ж на реєстрацію. Єдине, що потрібно приносити оновлені документи, якщо ви проходить у вас зміна власності, якщо ви продали цей об'єкт нерухомості або змінили місце свого проживання. І якщо казати, ще одна виплата, яка дуже важлива зараз, це компенсація комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб, які проживають зараз в області. Також є державна виплата, коли людина має можливість отримати кошти на компенсацію комунальних коштів. Я так розумію, що загалом з початку повномасштабної війни в Україні жодні соціальні виплати, пенсії, субсидії для ВПО не були призупинені, і тут ми тримаємося і підтримуємо своїх людей. Я хочу сказати, що так, держава 100% виконує свої соціальні гарантії, і це дуже добре, тому що велика кількість людей потребує наразі підтримку, і ми проговорили питання стосовно літніх людей, людей з інвалідністю, але потрібно не забувати, що в нас також є виплати і для багатодітних родин, і для родин, в яких тільки народились дітки. Там, де діти тільки народились, це і виплати є малюку, тобто можна отримати одноразову допомогу або отримати від держави пакунок малюк, чорнобильці, багатодітні родини, матері-одиначки, тобто велика-велика кількість людей, які отримують гарантовані соціальні виплати. Я вам дуже дякую за інформацію, за те, що до нас сьогодні завітали. І в цілому дякуємо, що тримаємося разом та підтримуємо наших мешканців області та наших нових мешканців області. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях була заступниця голови Дніпропетровської ОВА Ольга Горб. Говорили про соціальні виплати на Дніпропетровщині. З вами була Анна Горбанчук. Ну а відкритий зараз перемикається на національний марафон «Єдині новини».